Нагадаємо, що 10 липня 2016 року на дорозі в Чернечому лісі під Києвом після 3-ї години ночі сталося ДТП. Автівка на зустрічній полосі таранила скутер. Постраждали двоє – 21-річна Валентина Трина і Богдан Юркевич, 18 років. Водій Опеля і двоє пасажирів залишилися неушкоджені. Патрульні, що приїхали на ДТП, поводили себе неадекватно. Постраждалими не цікавилися, водія не допросили, місця ДТП не огородили, стояли і палили на узбіччі. Така бездіяльність дратувала друзів і односельців потерпілих. Більшість свідків вважають, що патрульні перебували у стані наркотичного сп'яніння. Останню каплю обурені молодих мешканців додала бригада швидкої, що ретельно, не оглянувши на місці постраждалих, стала грубо і небезпечно грузити їх до машини. І не виключно додала шкоди, крім нестерпних страждань, дівчині з відкритим переломом ноги. Дуже сильно була поломана нога, вони її грузили, він взяв за цю ногу її і просто на вісу одну руку відпустив. І тобто ця нога зігнулася взагалі не в місці суглоба, а іменно там, де була в місці поломана. Вона почала сильно кричати, я почав теж возмущатися, що це вони роблять. Неадекватні копи повели себе відповідно. Вдалися до насильства замість того, щоб поговорити і заспокоїти людей. Лейтенант Кош здійняв стрільбу з табельної зброї, а його напарник Євген Кулик зламав щелепу Дмитру Вечірку, жителю Ходосівки. До того ж, неадекватні копи визвали іншу патрульну машину під неадекватним приводом, немов їх тут вбивають. Зі свого боку, мешканці теж телефонували до поліції. Я дзвонив дуже на їхню диспетчеру, їхньому просив екіпаж і просив адекватний екіпаж дайте. Вони сказали, що машина вже їде. Приїхали ще два патрульних екіпажі, а швидка тим часом відвезла постраждалих у 17-ту лікарню Києва. Це ексклюзивне відео Ганни Самойленко. Вона фільмувала його вже після того, як копи прийшли до тями. Перепрошуємо за нецензурну лексику і зверніть увагу, що побитий Іван Колісник, який в першу годину ДТП виявився найближчою людиною для потерпілих і відчував свою відповідальність за спасіння їх життя, ще прикутий кайданками до поліцейського Євгена Куліка. Ось такі рани залишились на його зап'ясті після кайданок. Так ти йому уїбав! Що ви так, як ви ще приїхали? Так тому що я знаю, я це мої друзі, я їх знаю. Мусора били, блядь. Так от поліція. Ти воспринимає отношення людей к себе. Это нихуя не отлично. Блядь, реально авария, блядь, девушка ногу сломала, там, блядь, убила. Че, а ты его звал? Где виновник, да? Ну, эмоции. Где виновник? Да, блядь, вот весь прикол, они на него все скинут, нахуй, тупо. Вова, блядь. А почему вы меня отвели? Объясните, пожалуйста. В чем прикол? Она не знает номер своего подписчика. Она не представилась. Стреляла без основания. Да, конечно, да. Стреляли, стреляли, ребята! Не надо! А гильза де? А погрожував! Погрожував мирному населенню зброєю! А все заснято! Пацани, вас тут бігають, ви не знаєте, куди йти. Ви розумієте, що... Для органів станів! Так! Сьогодні, завтра, післязавтра? А потім ми про це подумали. Серед цих емоційних голосів не чути одного дуже важливого голоса автора цього кривавого проєкту Володимира Стінкового, водія Опеля. Куди він подівся? Де знаходився в цей час водій Опеля? Невідомо. Стояв на дорозі. Водій сидів на дорозі, взявся за голову, тобто він зрозумів, що він натворив. Спочатку ніхто навіть не знав, хто це і що це. Я так думаю, що відразу він, мабуть, чи втік, потім повернувся. Куди не виходив. Я не раз там йшов, може, в ліс десь. Да, він хотів утікти, неізвісно, що він хотів зробити. Хвилин 30. Угу. Сидів хвилин 20. Він там ходив, тобто, зі своїми друзями. Він намагався якось допомогти цим. Ну, ви розумієте, його не було, ніхто не знав, де водій. Питали, хто, де водій, ніхто не... В поліції не було ніяких питань до нього все время. Десь на протязі годин-двох. Вони зі мною общалися. Більше часу проводили з вами, крутили вас. Я в них питаю, цих поліцейських, питаю, вже десь час пройшов, як цей весь конфлікт між нами був. Я питаю, а де взагалі водітель? І вони друг на друга подивилися, другий в одного питає, а де водітель це? Я не знаю, каже, десь там. Він стояв на дорозі, вони про нього взагалі забули. Поки люди не сказали, що закрити його в будку, щоб не утік. Потім вони його все-таки закрили.
Водителя поліція забрала, да? Да. Від дому Володимира Сінкового на вулиці Виноградній у Лісниках до місця скоєння ДТП, де він таранив на зустрічній смузі скутер, всього 500 метрів. Їхав він з двома пасажирами з Лісників у напрямку Ходосівки. Скутер навпаки з Ходосівки у Лісники. Опель з'явився перед скутером несподівано і близько, раптом осліпив Валю і Богдана щойно включеними фарами. Підійшов до хлопця, я питав, як це все сталося. Він мені починає розказувати, що вони їхали, просто спокійно говорили. І тут зразу вже десь з метрів 7-10 з'являються дві фари і зразу вже удар. Що вони їхали на мопеді, мабуть, кілометрів 40, ну максимум, тому що вони ж двох там мопед. Маленький такий. Вони навіть не поняли. Коли включився світ, він каже, я зразу поняв, що ми навіть не розминемося ніяк, що зразу вже буде аварія лоб в лоб. Але ми їхали по своїй полосі, ну це я точно пам'ятаю. Я не був там ні в якому стоянні, такому нетверезому, взагалі в алкогольному стоянні не був. І я пам'ятаю все добре, що ми їхали по своїй полосі, кілометрів 30-40, і вдруг перед нами з'явились дві фари за метрів 10. Ну це десь 2 секунди, там, і відбулася аварія, удар сильний, і ми якби... Скажіть, будь ласка, а легковий автомобіль, який зробив скоїв наїзд на вас, він був на зустріч, ну, на вашій полосі, на зустрічній полосі, чи рухався в своїй полосі, в своєму він напрямку? Він був на нашій полосі, тому що ми їхали по своїй полосі, це я точно пам'ятаю, що ми їхали по своїй полосі. І отак перед нами з'явились дві фари, так, напроти нас. І зразу відбувся удар, так? Удар. Я навіть не спів зобразити там нічого, щоб руля повернути, там, тому що часу не було почти, навіть, щоб це зробити. Коли вас збив автомобіль, ви були на проїжджій частині, чи в якій полосі, чи на обочині, на узбіччі? Я лежав по тій полосі, по якій ми направлялись, ну, в сторону магазину. Я лежав справа дороги, і тільки я вилетів далі, і біля мене, там, ззаду мене лежала дівчина метра два від мене. Хтось із нас влетів. Ну, я думаю, що це я, ну, якби я точно цього не пам'ятаю, бо в мене в руці тут я знайшов осколок, скажем, осколок, знайшов стекла, яким, ну, в мене був в руці сьогодні, я його витягнув. І, ну, якби я думаю, що це я влетів в лобове скло машини, а потім, якби, думав, що рукою так спочатку в лобове, потім лицем, а потім, якби, мене відкинуло, я вдарився плечем об асфальт. Я зрозумів. Тобто ви від удару перелетіли через автомобіль? Чи... Да, ми перелетіли не через автомобіль. Коли в нас він вдарив, ми через нього перелетіли. І постраждало також, да? Да, так? Ми прилетіли, я вилетів далі, ну якби, тому що я сидів ззаду і мене вибило сильніше, бо я не держався ні за руль, там, ні за що. І ззаду мене лежало десь, ну, на розстоянні 2 метрів ми так лежали прямо так біля дороги. Один біля вікна, так? Після цього приїхали там хлопці, підійшов до мене Ярик, він мене спрашував, казав Богдан, я відповів, де я, спитав 3 рази в нього. Я лежав, ну нічого, я чув, що якісь крики вокруг, Валя кричала. Їхав Opel на великій швидкості, таранив скутер, потім став гальмувати. Це Анатолій Юркевич, батько потерпілого Богдана, з товаришами сина заміряє гальмівний шлях. У цю вибоїну мітко залишив збитий скутер після свого приземлення. Гальмівний шлях досить великий, і дає право стверджувати, що Opel мчав зі швидкістю більш ніж 100 км на годину. Але водій все заперечує, говорить, що їхав у своєму ряду зі швидкістю 60-80 км, фари горіли, а у скутера навпаки не горіли, і в цьому звинувачує потерпілих Валію Богдана. Збирались їхати в магазин, це був ліс, темно. У мопеда не сильно, звісно, хороша яркість фари. І їхали по своїй, звісно, полосі. Для мене це правило, я знаю. Їхали і, ну, не знаю, скільки сказати, метрів. Не хочу ні соврати, ні більше, ні менше, але 5 метрів. Різко включається дальній світ в машину. Все, що пам'ятаю, це фари і все, дальнього світу. Фари? Ну, і столкновення дуже сильно.
То, что дальше происходило, не могу сказать, потому что болевой шок очень сильно. Помню, ну, были крики, там, быстрее отрежьте там эту ногу, очень больно было. Говорят, что даже кроссовки отменяли, если кроссовки отметали, то начали, может не выжить. Цю пляшку журналісти сфотографували на узбіччі неподалік від Ополя. Вирішили, що це нічого не доводить, крім одного, що водії смітять на дорогах. Не виключення й бригада швидкої, що залишила шприц з катетером, хоч говорять, у них існує сувора звітність. Коли потерпіли і лежали, вони їм допомогу якусь надавали, медичну, поли, може, капельниці. Медичну перекиш, пік. Уже самі швидкі. Якщо це не медики, то хто тут вдавався до ін'єкцій? Занадто багато збігів на квадратний метр. А може той не збіги? Маємо цікавий аудіозапис. Голоса належать батьку потерпілого Богдана, Анатолію Юркевичу і 31-річному Володимиру Стінковому, водію Опеля. У розмову втручаються незнайомці, ймовірно, односельці, з нецензурною лексикою. Скажи прізвище. Стінковий Володимир Петрович. Стінковий Володимир Петрович, так? Що сталося? Я, грубо говоря, почувствував просто удар. Ти почувствував удар? Так. Просто удар і зупинився. А ти не почувствував, що ти по зустрічній смузі їхав? Не почувствував, ну там сліди твої позустрічні, торможення, позустрічні. Діло в тому, що торможення я почти не було. Після удару я просто зупинився. Ну, там по факту ми бачимо все. Я ж кажу, по факту, я ж кажу, після удару я просто зупинився. Ні світла, ніде нічого, я не бачив. Угу. Просто стук, і я зупинився. Отак, ти пиво пив тоді, коли бив? То бутилка назад вилетіла, так? Да? Ні. Пиво я пив до того, за кермом я пиво не вживав. Горілку не вживав? Ні. Добре, значить дивися, машина твоя зараз стоїть, вона йшла з лівої полоси на праву. Тут є тормозний шлях. Твій. Ну, для такого тормозного шляху треба було їхати як мінімум 100-100. А для такого? Згори? Я не їхав з такою швидкістю, чесно. А хто тобі сказав, з якою ти їхав? Я їхав, ну, 60-70. Не більше. Значить, дивися. Ближнє світло, його немає почти. Тобто я їхав тихенько, 100%. Так. Да. Братан, зараз вийдеш, я тобі зараз об'ясню, з якої скорості ти їхав. Усе зрозуміло. Ти їхав по встрічці, ти розумієш, ні? Ти їхав по встрічці. На камеру мені казав, тільки що ж ти в'їбав пиво, їбаш в сотку згори нахуй. На відео є, як він казав, все повністю, що він робив. Ось свідчення одного з пасажирів, що знаходився в салоні Опеля під час ДТП. Я вам скажу так, я сидів ззаді, я тільки побачив перед собою світ і удар. Все. Так, оказывается, світу ж не було. Світ був. А хто ж ви мені це говорив? А то я не знаю, то ви між собою... 70 кілометрів, 60 під горку. Я вам не можу сказати, хто вам. 140 кілограмів цим піде, стільки було під горку. Я вам нічого не можу сказати. Ні, я кажу так, як воно є. Я понял. Я побачив світ, удар, все. Я навіть не побачив, чи він вискочив на встречну, чи він був на своїй полосі. Ось велися, да. Ось тут збивали, он мотороллер. От, і машина вже уходила вправо. Чесно, я вам, скажу, я навіть не обратив внимання, чим на встрічку. Ми, якщо чесно, теж в алкогольному сп'янінні, щоб знали. Я просто скажу так, як воно є. Як би сказати, я не можу сказати, чи він вискочив на встрічку, чи ні. Угу. Чесно. Ти тільки світ побачив і все? Я тільки побачив світ і удар. Да. Все, оце він мені сказав. Тобто він протирічив показанням воділи, який не бачив світу. Він побачив світу. Так. Оце мені те саме він сказав, я його зафіксував. Удар був здійснений на зустрічній смузі. Чому ви так думаєте? Я тормозний путь бачив. Якби з утра все воно ясно стало. Все зафіксували. Тормозний путь якби йшов по зустрічній полосі, було видно, що вода з двигателя розлита. Іменно на зустрічній полосі. Водій автомобіля, на нашу думку, був на підпитку. Він не мог сформулювати адекватної речі. І на нашу думку, він був винуватцем цього ДТП. Казав, що винуватці водії мопеда. На мопеді винуваті. Водій вказав, що... Хотів зняти з себе відповідальність. Як ви зрозуміли, що водій в алкогольному стані? Ну, це на перший погляд. Це на перший погляд. Наша думка.
І він на відео підтвердив, що він вживав пиво, він сказав літр пива, бо я присутствував, коли він це говорив. Мішка малий говорить, каже, нього не може світ там не робити, бо там прямо від генератора в нього мопед. Там постійно, без мопеді, в мопеді світ не можна виключити, коли мопед заведений. І дійсно, в скутері моделі Yamaha Jogg фари загоряються автоматично, одночасно з включенням генератора, незалежно від того, на дворі день чи ні. Водію залишається лише вибрати, скористатися ближнім чи дальнім світлом. А от в автівці Opel Extra, згідно інструкції, фари вмикаються особисто водієм за його бажанням. Або дальні, або ближні, або ніякі. Отже, стабільні дані у цій ДТП такі. Скутер з увімкнутими фарами їхав по своїй полосі зі швидкістю 30-40 км. Opel же у протилежному напрямку по зустрічній полосі, тобто у зоні руху скутера. Водій був на підпитку. З його волі фари на автівці не горіли. Він увімкнув їх за декілька метрів до зіткнення. Водій і пасажир скутера від удару по інерції перелетіли через автівку і впали на узбіччя у напрямку свого руху. Понівечі на крило автівки, її довгий гальмівний шлях, відстань, на яку відкинуло потерпілих, свідчать, що швидкість Опеля була надвелика. Конкретику з'ясує слідство. Стосовно конфлікту копів і місцевих жителів, у нас добра новина. Лейтенант Корж приніс громаді вибачення, а Євген Колік дав оцінку бригаді медиків. Ось аудіозапис. Громада, ви нас теж пробачте, всі на емоціях були. В чому конфлікт получився? Хлопці. ДТП, ну ДТП, ДТП з потерпілими. Наряд поліції приїхав забезпечити дорожній контроль і дождатися слідувателя, понімаєте? По потерпілим наряд не займає, не оформляє ДТП. Приїхала скора, не вопрос. В скорій там половина баранов працює, які не вміють діяти на місці події, правильно? Людину обурило те, що вони там, може, неправильно надають якусь першу медичну допомогу. Там відкриті переломи, там люди не привикли такого бачити. Попросили людину, відійдіть, будь ласка. Ну що тут скажеш? Респект і браво. Якби копи раніше розповіли людям про ціль приїзду, свої права, обов'язки, завдання, то вдалося поникнути поламаних щелеп. А зараз мусимо констатувати. Поліціянти навіть не мають уяви про спілкування. Спілкуються лише на низькому рівні. Кулак, газовий балончик, кайданки, пістолет, куля. А вищий рівень спілкування, згідно технології, це дія словом. На ньому не б'ють Іванів, не лимають щелеп Дмитрам, а говорять: «Хлопці, ми вас розуміємо. У нас з вами одна ціль – спасти і розібратися, відновити зруйнований порядок речей, відвернути біду». На вищому рівні управляють ситуацією і керують людьми. Для цього, крім знання навиків з технології, треба мати відкрите і сміливе серце, повагу до будь-якої людини і тварини, і, звичайно, волю і розум, щоб реально оцінювати обставини і контролювати їх. Найцікавіше, що перша сходинка на вищий рівень спілкування – це вміння доброзичливо привітатися за будь-яку ситуацію. Впевнено представитися і показати документ, щоб люди відчули, що перед ними справжній коп, а не мусор. І прийшов він з миром і законом, і що на нього можна покластися і сподіватися на допомогу. Хтось бачив таких копів? Може, колись і були в зародку на екранах телевізорів та наразі замусоріли? Ну а таких, хто вибачається, це вже з області очевидного неймовірного. Може, лейтенант Корж і Євген Колік стануть першими на тернистому шляху перетворення постсовєтського мусора у копа європейського рівня. А що? Історія ясніє прикладами пророків і святих, які на початку були злочинцями. Тому не завадило б у поліцейській академії завести тренінги зі спілкування. Може, тоді Микола Жукович, спікер-речник поліції Київської області, не робив би акценти на агресії збуджених мешканців, а признався, що співробітники елементарно не впоралися зі спілкуванням і стали палити з гармати по горобцях. До речі, журналістам збуджені люди з ненормативною лексикою теж не до вподоби. А щодо копів, то їм не вибирати. Така ж у них фахова специфіка працювати з людьми на піку крайніх емоцій, треба терпіти. А тепер інтерв'ю пана Жуковича на тлі свідчень свідків інциденту, щоб не псувалася об'єктивна істина, як нам радив сам пан речник. Учасникам подій я вам можу відразу сказати, щоб в нас не було інших інсинуацій. Всі ці хлопці, я не можу говорити, що вони були в тверезому чи не тверезому стані, але можу сказати, що вони всі були в збудженому дуже стані. Коли людина знаходиться в такому стані, вона приходить, вона починає не качати права, а давати поради
як діяти в той чи в інший спосіб фахівцям. Як наслідок, ми побачили, що вони давали поради і нашим правоохоронцям, вони наполегливо давали поради нашим правоохоронцям, навіть дуже наполегливо. Як наслідок, між ними виникала потасовка, і навіть довелось застосовувати і доставати пістолети для того, щоб захистити своє життя. В даному випадку правоохоронці це робили. Правомірно, неправомірно, зараз це вивчає управління внутрішньої безпеки, яке проводить перевірку. Скажіть, будь ласка, чи повинні були прибувші працівники міліції, патруль їм саме, надати першу медичну допомогу постраждалим? Якщо вони фахово можуть надати, то вони можуть надати. Якщо ні, то вони чекають, як правило, швидку допомогу. Дело в тому, що у медицині є таке розуміння, якщо ти не знаєш, як надати, або тебе не вистачає досвіду, то інколи не надати краще, чим надати. Наші працівники поліції можуть надавати первинну допомогу. Мається на увазі, що можливо надати, перемотати ногу, якщо перелом, або спробувати надати штучне, спробувати дихання, або перев'язати, можливо, якусь рану. Ми про це говоримо. Але ви ж бачили відео і ви розумієте, в якому стані там були всі люди, які прийшли, які намагались речові докази позмітати. І, до речі, там був ще і власник автомобіля, який підозрюється в Москві, якого ми задули, і його показало 1,4 проміли. Як ви вважаєте, оці люди збуджені, вони могли з ним самосуд зробити? Могли, так. Так, в який спосіб? І що? Що необхідно було робити працівникам поліції? Захищати і цього учасника дорожньо-транспортної пригоди. І вони про нього взагалі забули. Поки люди не сказали, що закрити його в будку, щоб не утік. Потім вони його все-таки закрили. Потім допомогти швидкій допомозі, поїхати скоріше з місця, щоб надати фахову допомогу. Скоро забрала потерпілих. Да. І ці ж два міліціонера все одно за цього хлопця. І давай його тягати по лісі, все одно хотіли його закрити машину. А із-за чого? Вони не пояснювали, за чого. Так, зовсім нічого не пояснювали. Давайте з цієї точки зору подивимося. Ви, як проводите фахово журналістське розслідування, повинні розуміти всі точки, з яких проводити зйомку, скажімо. І одна сторона, і друга, і третя, і четверта. В зв'язку з тим, що правоохоронні органи перевисили свої повноваження, мирні жителі, які знаходились на місці ДТП, питались помішати в цьому конфлікті. З їхньої сторони була угроза спочатку морально. Це працівники поліції так погрожували так із-за цього конфлікту, що ударили Івана, так? Да? І газовий балончик вони приміняли проти цього хлопця. Просто народ хлопця не відпускав, а міліціонери тягнули. А за що його тягнули? Там і дівчата, і хлопці. Вони його просто відтягували від міліцейських. А другий поліцейський, він стріляв. Так, вистріли були в воздух. 2-3 штуки, це точно. Спочатку один вистріл, через кілька хвилин, приблизно 5, ще було 2. В даному випадку вам, напевно, необхідно буде ще поїхати до лікарів швидкої допомоги, поспілкуватися з ними, що вони побачили там, що вони відчували, коли до них йшли оці збуджені люди і розказували, що вони костоправи, костоломи, що вони неправильно роблять. Приїхала скора, не вопрос. В скорій там половина баранов працює, які не вміють діяти на місці події, правильно? Скажіть, будь ласка, а самі працівники поліції, іменно от этот перший патруль, були перевірені на стан алкоголю і наркотичних в крові? Зараз у них будуть братися кров на аналіз вмісту в них наркотичних засобів, але перед кожним заступом на чергування вони проводять перевірку. А стосовно побиття мешканців? Стосовно побиття, знову ж таки, ми говоримо про те, що і ми бачимо відео, яке показують, але до нас не було жодного звернення з лікарняного закладу стосовно того, що до них потрапив чоловік з
поломаними щелепами. Це перше. Знову ж таки, далі говоримо, цей чоловік, якщо він вбійці, не вбійці, або він отримав це тілесне ушкодження, то він би звернувся до працівників поліції, не ці, я не говорю за ці, інші, по 102 перезвонив би, сказав, що мене там то побили, мене то побили, і в такий спосіб, і ось у мене, я звернувся до лікарні, до поліції Києво-Святошинського району, а також до поліції інших органів Київської області, не надходило звернень від цього громадянина стосовно того, що його побили працівники поліції. Ви зверталися з даного приводу з заявою, що поліцейський зламав вам щелеп? Так, я написав заяву. Ви в райвідділку писали чи де? Ні, приїхав з внутрішніх справ міліції. Угу. Приїхала людина прямо в лікарню, і ми в лікарні все подробно описали. Написана зразу була заява. Тобто написана була заява і зразу у вас взяли пояснення? Да, так. Як допит потерпілого, чи вам невідомо? Що, ну, що ви підписували? Ну, як допит потерпілого, виходить. Ну, якщо у вас, як людина, яка приймає у вас заяву, повинна видати вам пам'ятку потерпілого, щоб ви були в статусі потерпілого. Так, вони мені телефонували, я сьогодні мав під'їхати туди, але не було, вони просили свідком, щоб я під'їхав, із справкою з лікарні, але свідок на роботі, і ми не під'їхали. Тобто вам пам'ятку потерпілого не надали, але допитали вас як потерпілого? Так, як потерпілого, але поки що бумаг ніяких не дали. Зараз ми тепер, побачивши це відео, ми будемо його встановлювати, шукати, опитувати, в який спосіб він отримав і чому він не звернувся саме до. Ми всіх цих учасників теж зараз будемо опитувати, тому що, знову повторюсь, відкрито два кримінальних провадження. Перше – це по факту дорожньо-транспортної пригоди, а друге – кримінальне провадження за фактом опору працівникової правоохоронного органу. Стаття 342 кримінального кодексу. Повністю інтерв'ю пана Жуковича дивіться на сайті газети «Наша версія». В наступному, третьому фільмі дамо слово водію «Опеля» і «Купам». Їм є чим поділитися. А також розповімо, як доставляли потерпілу у лікарню. І якщо вийде, поговоримо з медиками і бригадою швидкої.